процес зростання. Передаю слово Отцю. Слава Ісусу Христу! Христос народжується. Він має народитися серед нас. Ми вже про це з вами говорили. Це дуже важливо, щоб ми зрозуміли, що Він для нас робить, коли приходить у світ. Він приймає вигляд дитини малої. В образі немовляти приходить. Щоб ми були покликані до того, щоб ми явили доброту, любов і жертовність, щоб його захистити. Він приходить таким, що за ним полює Ірод. Нам треба протистояти ненависті і злобі своєю любов'ю і знов-таки своєю здатністю захистити. Він приходить у вигляді раба, щоб покликати нас до свободи. Він приходить, щоб взяти себе в жертву, щоб ми йшли його шляхом. Не обов'язково треба жертвувати своє життя на хресті, але пожертвувати своїм життям в ім'я чогось, цього він від нас вимагає, і ми маємо наслідуватися. Ніхто нам не дає ні любові, ні свободи, ні добра. Христос надає нам можливість бути вільними, можливість бути добрими, можливість любити і дає нам взірець, як Він це робить. А тепер все залежить від нас. Що ми обираємо? Любов чи ненависть? Добро чи зло, свободу чи рабство, сонце правди чи брехню, а зрештою, оскільки диявол, отець лжі, можемо обрати сатанинське. Ми бачимо, як роблять люди свій вибір. Доля нашої країни залежить від того, який вибір зробимо ми. І саме тому ми з вами будемо молитися для того, щоб Бог надав нам можливість, надав нам сили, надав нам розум і волю зробити рішучий, правильний вибір. Я часто кажу своїм парафіянам таку просту дуже річ. У мене для того, щоб виконати покладений на мене обов'язок від Бога, є лише 1% сил, волі, мужності, сміливості, розуму. Але я маю вкласти весь цей процент. Тоді Бог надасть мені того, чого мені не вистачає. Всі 99. От давайте будемо вкладати. У мене дуже маленька лепта. У кожного з нас вона надзвичайно маленька. Але сутність символу лепти, що все, що маєш, вклади. І тоді Христос народиться посеред нас і в наших душах. Благословен Бог назавжди, нині, посадчаси на віки віків. Амінь. Господь з'явився нам, благословен хто йде в Господні. Господь з'явився нам, благословен хто йде в Господні. Сповідайтеся, Господи, бо Він благий, бо повіки мирить його. Господь з'явився, благословен хто йде в Господні. О, вступили і оточили мене, але іменем Господнім я подолав їх. Господь з'явився нам, благословив, хто йде в ім'я Господнє. Не омрожитиму, повідатиму про діла Господні. Господь з'явився нам, благословив, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей твоїх і благослови нас, віддя твоє. Перемогу побожному народові нашому, наші противники подай, і Христом тому кореняй нас оцелю твою.
спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу Божному народу нашому супротивників подай, і Христом Твоїм охорони нас осилю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу Божному народу нашому супротивників подай, і Христом Твоїм охорони нас осилю Твою. Ісусе, Син Божий, помилуй нас. Ісусе, Син Божий, помилуй нас. Пресвятай Богородице, спаси нас. Пресвятай Богородице, спаси нас. Всі небесні сили, святі ангели, архангели, моліть Бога за нас. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас. Всі святі землі української, моліть Бога за нас. Всі святі землі української, моліть Бога за нас. І всі святі, моліть Бога за нас. І всі святі, моліть Бога за нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тебе високо і помилуй. О, Господи, помилуй, Господи, помилуй, о, Господи, помилуй. Ще молимось за боротьбу і Богомбережену Україну нашу, і за всю людність її, за державність, перемогу, спокій, здоров'я та спасіння її, щоб Господь Бог допомагав нам у всьому та охороняв усякого ворога і супротивника. О, Господи, помилуй, Господи, помилуй, о, Господи, помилуй. Буде милостивий, чорпів з Богою, Си Тобі слави даєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Христе, Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Твій Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, милуй, Господи, благослови. Святіший, Владико, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитву причисто своїй матері, заступництвом чесних небесних сил, безтілесних сил, чесного животворчого Христа, всіх святих землі української, всіх святих помили, і спаси нас, бо він усерднічу любить. Амінь. Боротьби від обережні Україні нашій, всьому славному народу її, всім, хто стоїть на Майдані за честь і волю, кращу долю України, всім тут присутніх, дай Господи своє життя, здоров'я, спасіння в праці і духовному останній добрий успіх, і збережи їх на многі літа. Нової літа, нової літа, нової літа, нової, нової, нової літа, нової літа, нової літа, нової літа. Нова літа, нова, за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Нова літа, нова літа, нова літа, нова літа, нова літа, нова. Коли наш патріарх благословляв мене служити, вдруге, коли я з ним розмовляв про те, що йду на Майдан знову і знову, він мені сказав, але ж ви обов'язково скажіть, що це не лише позиція Київського патріархату, що з нами поряд наші брати, католики, наші брати, протестанти, наші брати, і мусульмани, і іудеї, бо це Українська Рада Церков, де були всі представлені. Вона сказала, що підтримує і євроінтеграцію, і головне, вона виступає проти насильства. І коли був Майдан, солідарність проти насильства, помолитися на Майдан прийшли Равіл, Мула, ксьонс,
православный священник и пастор. Ми єднаємося. І завжди, коли християни моляться на Майдані, брати, католики з братами православними, вони завжди співають дві речі. Отче наш і молитву за Україну. Починаємо. Боже великий єдиний, Розу країну храни, Волі світо промінням тієї осіни, Світлом науки і знання, Ти нас, дітей, просвіти, Чисті любові до краю, і на Боже зрости, молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі з мої маски щедроти, ти на люд нас верни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя, дай Боже народу і многі, многі віта. А тепер єднаємося. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Помолимося ще Богородице Діва, тому що Марія показала нам приклад, як треба відкривати своє серце і свою життєву дорогу на Слово Господнє. Господь нас закликає до життя в любові, в справедливості, в мирі, злагоді, взаємозрозумінні, взаємоповазі. І вчимося від Марії і просимо, щоб вона нам допомагала, щоб ми наші серця також відкрили на любов, доброту, мир, правду, взаємоповагу. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. І все, що ми туди робимо, це має бути на славу Отця, Сина і Святого Духа. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. І поблагословимо ще раз. Нехай вас благословить, стереже і провадить, охороняє від усілякого зла всемогутній Бог. Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава! Христос рождається! Слава Ісусу! І слава Україні! Героям слава!